Свято радіо, телебачення та зв'язку об'єднує людей різних професій. Журналістів, редакторів, режисерів, операторів та всіх тих, хто присвятив своє життя електронним засобам комунікації та зв'язку. Одні з них щодня приходять в оселі завдяки телебаченню та радіо, розповідаючи, чим живе країна. Інші залишаються поза кадром чи радіоефіром. З нагоди дня працівників телебачення, радіо та зв'язку заступник голови Тернопільської облдержадміністрації за високу фахову майстерність нагородив відеооператора нашого телеканалу Антона Киричука. Я на телеканалі ТВ4 працюю приблизно півтора року. Ця робота дуже цікава, ти зустрічаєш нових людей, ти буваєш в різних місцях. За ці півтора року я побував вже у багатьох країнах Європи, тобто це Польща, це Хорватія, це Сербія, це Боснія-Герцеговина. Ну, я дуже радий, що я працюю на цій роботі. Від щирого серця, від цієї душі, від колеги обласної державної адміністрації вас вітаю з цим професійним святом. Бажаю вам всіх гроздів, щоб вас все лагодилось. Ну, формула успіху відома, щоб з радістю йшли на роботу і з такою ж радістю повертались додому. От. Ну і безумовно міцного здоров'я і Господнього благословення. Генеральний директор телекомпанії ТВ4 Юлія Винокур отримала почесну грамоту від Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Такі нагороди вручають небагатьом. Така грамота вручається не кожен рік. Я думаю, що за моєї пам'яті 10 років працюю, то десь може п'ята від сили. Тим більше, що колектив вже отримав таку грамоту. Почесною грамотою Національної ради нагороджується Винокур Юлія Миколаївна, директор ТВ4 міста Тернополь, за значний особистий внесок у розвиток та якісне встановлення телебачення і радіомовлення та з нагоди професійного свята Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Голова Національної ради Володимир Манжосов. Я сьогодні отримала таку нагороду, то я, звичайно, вдячна за неї і думаю, що ми на правильному шляху, що від кожного з нас і навіть на місцевому рівні залежить, яким буде телебачення для наших глядачів завтра. Чи тут Тернопіль, чи в Києві і всій Україні. Я хочу привітати всіх своїх колег, в першу чергу з телеканалу ТВ4, тих, хто за кадром працює, а їх більшість, зі святом, натхнення вам, успіхів вам, творчості. Ми весь час протягом року висловлюємо сподівання, що ліцензію на цифрове мовлення отримає і наша також славна телекомпанія ТВ4, і тішимося, що все-таки ця надія, це сподівання збулося, і ми можемо також вітати Юлію Миколаївну, а і особи весь колектив, чудовий, працьовитий колектив, творчий колектив ТВ4, і з тим, що ви незабаром, думаю, що це буквально лічені тижні, коли ви, отримавши на руки ліцензію, вже готові будете працювати в цифровому стандарті. І не тільки подавати якісну картинку, але ще більше наповнювати добрим змістом.